Прогноз погоди на суботу, 30 вересня. Схід сонця 6 година 48 хвилин, захід 18 година 35 хвилин. Місяць у Водолії, 11-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 0,7 – в Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 27 – у 2012 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 30 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 38%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а в день плюс 16 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 5 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 14, плюс 16 градусів.